спадок від попереднього керівництва Сміли, нинішньому залишилось відкрите питання з перейменуванням 53 вулиць в Смілі. Члени топонімічної комісії запевняли, все готували у відведені терміни. Міська рада 7-го скликання не голосувала і постійно відкладала розгляд цього питання. Депутати нинішні вирішили з'ясувати всі обставини етапів підготовки назв вулиць до перейменування. Виявляється, були допущені порушення. Також юридичний відділ міського конкому підготував правовий висновок, у відповідності до якого із законів тепер потрібно здійснювати перейменування вулиць та об'єктів. Оксана Сілко зазначила, законом про декомунізацію вище зазначеному плані користуватись вже не можна. Причина – пройшли всі строки, зазначені у цьому документі. Необхідно користуватися законом і керуватися законом номер 4865. Окрім того, було досліджено юридичним відділом концепцію топонімічної політики Смілянської міської ради, яка затверджена рішенням виконавчого комітету від 23.09.15 року номер 416. Нею передбачено два етапи реалізації концепції. Перший – це виконання закону про засудження комуністичного режиму і указів президента України. А другий етап – це перейменування об'єктів, що не підпадають під дію законів України та указів президента України, але мають недоречну назву або, відповідно до розроблених критеріїв, знайдено доречнішу. Отже, на сьогоднішній день, враховуючи цю концепцію, має місце другий етап, який, зауважу, не передбачає другого деколонізаційного етапу, посилання на який міститься в документах топонімічної комісії і зверненні Сорочани. Ну і все інше, кому цікаво, там на 5 сторінках проаналізовано практику, проаналізовано роботу топонімічної комісії, нашого відділу організаційної роботи. Встановити, що були проведені громадські обговорення і врахована громадська думка щодо кожного із 53 об'єктів неможливо. Там не вистачає документів, протоколів, звітів, висвітлення зборів. Ну, я не буду зараз перераховувати. Це все висвітлено в правовому висновку. Спираючись на цей правовий висновок, депутати вирішили не розглядати питання про перейменування 53 вулиць Сміли.